12 грудня в міській бібліотеці був справжній аншлаг. І це не діти, які жадають знань, але причина не менш приємна. Бориспільська майстриня Валентина Білоконь виставила на суд людський плоди своєї багаторічної праці, а конкретніше – оберіги. Талісмани, зроблені руками цієї жінки, знаходяться у приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном. Зокрема, в Італії, Канаді, Тунісі тощо. Пані Білоконь розказала нашому каналу, як народжуються ідеї для її талісманів. Ну, треба любити. От я, коли вже кінчається робота, наприклад, я декілька днів над одною роботою працюю, да? Потім вона вже, я бачу, що вона закінчилась, що вже все там. Я сідаю на маленький стільчик, кладу цей оберіг на диван і сижу, час сижу, можу 2 години, це ніч, всі сплять. І у мене пробуждається енергія така, що я хочу опять ліпити. Перші обереги з'явились ще за етнічних часів, коли люди вірили в магічні здібності простих предметів, таких як підкова, віник, солоне тісто тощо. Кожна деталь оберегу глибоко символічна. Наприклад, квасоля – це краса, перець та часник – здоров'я, соняшник – успіх, зерно – вдача, а мішечок – це добробут. Всі ці деталі обов'язково присутні на оберегах пані Валентини, адже вона вкладає в свої творіння не лише душу, а й побажання майбутнім володарям оберегів – щастя та благополуччя. Анна Вабіщевич, Богдан Фірсов. Новини телеканал «Бориспіль».